Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 6 липня 2023 року. Як бачите, виноград вже зав'язались, ягоди, і пора провести його підживлення, а також провести оприскування проти хвороб і шкідників. Ну, от на цих кущах, як бачите, немає ніяких уражень хворобами, шкідниками. Хоча на кущі талісману появились уже признаки ураження виноградним зуднем, а на кадрянки декілька листків знайшов із мільтю. Тобто хвороби вже починаються, і шкідники йдуть на виноград. В цьому році ще оприскувань не було ніяких із-за моєї хвороби. В попередніх відео ви бачили, ось вони. Ось так зав'язався ландиш. Це кущ ландиша. В принципі, непогано, враховуючи те, що він лежав до самого цвітіння в траві. І я його піднімав на шпалеру уже при цвітінні. Частину пагонів було виламано при цьому. Ну, нормально буде, ягода здорова, буде нормально. І так, оприскування винограду після зав'язі ягід. Зараз стоїть дуже жарка погода, в день більше 30 градусів, нагрівається повітря, тому все оприскування я буду проводити пізно ввечері проти виноградного зуддя препаратом Тіовід Джет. В якості прилипача буде додаватися препарат 30D, 50 мл на 10 літрів води. Ну а рано вранці я буду проводити підживлення кущів винограду і оприскування проти хвороб ось такою баковою сумішю. В якості фунгіцида я використовую хорус, це препарат контактно-системної дії. А для підживлення використовую стимулятор росту Вимпел-2 і мікродобриво, рідке мікродобриво Оракул Мультикомплекс. До його складу входять всі мікроелементи, а також азот, калій і фосфор. І так, готуємо бакову суміш для оприскування проти грибкових хвороб. Мільдю оїдіум я буду використовувати препарат Хорус. А також буде проводитися підживлення. Підживлення – це стимулятор росту Вимпел-2, рідкі мікродобрива Оракул Мультикомплекс. Тут всі мікроелементи, весь набор. Плюс є азот, фосфор і калій. От. В якості прилипача буде використовуватися препарат 30D. Ну, поїхали. Дві ємності. В одній я розколочую всі препарати, крім препарату 30D. Тут готується розчин об'ємом на 10 літрів об'єм оприскувача. Зараз тут води 10 літрів 5. Так, хорус висипали. Треба гарно розмішати, щоб він розчинився. Значить, в кожній упаковці по 3 грама, всього 6 грам. Ну, сама фірма рекомендує в 2 рази більше, 12 грам на 10 літрів води. Але за рахунок препарату 30D можна зменшити. І я такою кількістю вже обробляю років 10. І нормально все виходить. Потім додаємо стимулятор росту Вимпел-2. Ну, 20-30 мл, де воно приблизно. Тому отаким чином ці 20 мл влив і все. Ну і мультикомплекс. Мультикомплекс також
Дето мілілітрів 50-60 рекомендується. Значить, треба помішати. От. Мілілітрів 50. Зливаю, розмішую. Тут у мене знаходиться водички небагато, близько літра, для того, щоб можна було гарно розвести препарат 30D, щоб не було ніяких комків і так далі. Так, ці препарати розчинені. Ну, препарат 30D, його можна використовувати в якості прилипача, це об'ємом дето мілілітрів 50, а також зараз можна як регулятор значить, 50, приблизно 50 мілілітрів виливаємо. О, воно там таким комком образувалось було. Ну, треба добре розчинити. Так, все розмішано гарно. Тепер цей препарат при перемішуванні додаємо в основний і додаємо до 10 літрів води. Все, робоча суміш готова. Тепер в оприскувач. При наливанні в оприскувач цей розчин я обов'язково фільтрую. Ну, а потім само оприскування. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Ваші питання пишіть побажання в коментарях або на електронну пошту. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і мирного неба над головою. До побачення. До зустрічі в наступному відео.